Екологічна катастрофа – такий, без перебільшення, стан річки Рось на сьогоднішній день. В теплу пору року річка цвіте, та й в період холодів течія недостатня для нормального розмноження та життя річкової фауни. Активісти та зоозахисники вже давно виділили для себе кілька причин катастрофи на річці Рось. В першу чергу, це дуже високий рівень зарегульованості річки. На Росі влаштовано 66 дамб, і через це в деяких місцях річка із повноводної артерії шириною у півсотні метрів перетворилась на струмок. Вода не прибуває до річки так, як вона прибувала раніше, в 80-ті, в 90-ті роки. Дуже багато було джерел, які давали воду в річки. Зараз вони замуляні, і тому ж і тече вона стала набагато менше. Також через будівництво гідроелектростанції поменшало води і в районі Білої церкви. Активісти за збереження річки Чини щодня заявляють, на дамбах водосховищ необхідно хоча б раз на рік проводити так званий санітарний скид води, аби забезпечити насичення водою киснем. Однак це невигідно власникам електростанцій. Та й в басейновому управлінні річки Рось кажуть, примушувати на це чиновники не вправі. Щодо режимів роботи водосховищ, то вони працюють відповідно до затверджених у 2014 році правил експлуатації. Фасувати положення цих правил ми не маємо права. Якщо ми приймемо незаконне рішення, скажімо, скид води не через турбіну, а з-під щита, протягом 7 днів це буде відмінено в судовому порядку. У водосховище в районі міста вже кілька років вода не спускалася. А це, в свою чергу, призводить до засмічення річки, її замулення та в деяких випадках і до задухи риби. Раніше стабільно два рази на рік, весною і осінню, скидались воду. Відкривалось одночасно 6 шлюзів, то то вода піднімалась примірно на 3 метри 2,5. У нас в районі міста вже біля дерев'яного моста рівень води піднімався, коли був зброс води, на 1,5 метра. Нам повідомляли, ми готувалися до скиду води і була промивка річки. Це дуже великий плюс був для річки. Чого? Тому що замулене дно промивалось раз, весь топляк, дерева, які падали в воду, воно все змивалось, річка очищалась 2 рази на рік. Зараз цього немає, поки гідроелектростанція стоїть зараз. Тимчасово скиду води такої немає. Пізніше, надіюсь, буде. Та й в самій Білій церкві вистачає вбивць жителів Росі. Багато домогосподарств із заріччя свої стічні води вивели прямо в річку Рось. До них доєднуються і власники кафе на тому боці річки. Нижче по течії взагалі патова ситуація. Активісти заявляють про забруднення Росі каналізаційними стоками міста. Натомість білоцерків вода всі звинувачення відкидає. Однак ситуація із екологічним станом річки зрозуміла і так. Руслан разом із однодумцями по мірі сил та можливостей намагаються її поліпшити. Талсолоб ми запускали 200-500 грам малька. На сьогоднішній день ми маємо талсолоба вагою около 6, 8 і навіть до 10 кілограмів вже є талсолоб, такий видно, як риба вивертається ранком, сплески дуже великі. Ми до цієї мети йшли, і ми дуже довольні, тому що чиста річка – це здоров'я наших дітей. У нас купаються діти через город, і це вже дуже сильно радує. Саме білий товстолоб здатен природнім шляхом боротися із основним забруднювачем річки – синьо-зеленими водоростями. Ці рослини не лише надають воді мутно-зеленого кольору, але і при відсутності світла, тобто кожної ночі, активно споживають кисень із річкової води. А внаслідок його нестачі уся риба в річці гине. Однак на Русі у риби є страшніший ворог. Руслан та його вірний пес Форінд по мірі можливостей патрулюють річку, знаходять і знаряддя браконьєрів, і їх самих. Любий, будемо говорити, спосіб, де багриться риба, я вважаю, на мою думку, це браконьєрський від спосіб. Тому що поки він поймає одного толстолоба, наприклад, або якусь другу рибу, яку він намагається піймати, він поране і декілька риб. Я думаю, це неприємно для нормального рибака, і це не по-спортивному і не по-рибацьки, я вважаю. Як бачимо, проблем у річки вистачає, та хоча б деякі з них можливо було б вирішити, аби чиновники частіше звертали увагу на дану проблему. Річці необхідно виділення коштів на очистку джерел, дна та прибережної смуги. Також необхідно проводити зариблення рослиноїдними видами риби. І, звичайно, контролювати власників дамб та гідроелектростанцій, аби ті дотримувались законів та не перетворювали Рось у болото. Адже все місто користується водою саме із річки Рось. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».